фігня на прицепі. Да? Така частина велика скусена, а мало в прицепі. Який вітер зірвався холодний, да? Ні, дуже холодний, холодно сьогодні. Будуть коровки їсти трошки. Трошки поїдять. Мотоблок, як завжди, працює. Горбок тут не хилий, величенький. Під косу не загубив. Горбок такий нормальний. Та й бере навкоси так от трохи, щоб менше буксував мотоблок. Ну що, на кілька радішок тут буде цього трави. Ще трошки покосимо. Та й буде. Та й все. Фух, це все не руками носити. А мотоблок штука хороша. Він нас дуже багато виручав. Все, погнали далі. Сідай. Все. Погнали додому.